кожен день ми бачимо, що епідемія набирає обертів, і друга хвиля, вона більш потужна, аніж навіть ті заходи, які приймались нами ще на початку квітня, перший раз. Тому ми слідкуємо зараз за рівнем захворюваності, за рівнем розповсюдження цієї епідемії і будемо приймати рішення, знову ж таки, комісії ТЕБ та НС, виконавчим комітетом щодо затвердження тих чи інших заходів до Дня міста. Але все дуже серйозно і ми повинні перш за все думати про безпеку наших громадян і наших жителів нашого міста. Тому ближче до 11 вересня, на які заплановані масові заходи з приводу Дня міста, ми ще будемо разом з вами приймати колегіальне рішення, чи будемо проводити, чи ні. Життя кожної людини набагато важливіше, аніж на даний момент проводити ці масові заходи.